Вітаю, це час новин. І далі розкажемо про все, що варто знати на цей час. У студії Ірина Мочульська. Доброго ранку. Напередодні увечері у Львові у центрі міста на вулиці Ференса Ліста підрізали чоловіка. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, напередодні о 19 годині 30 хвилин на лінію 102 надійшов виклик щодо поранення ножем на вулиці Ференса Ліста. За інформацією поліцейських, через конфлікт чоловік із ознаками алкогольного сп'яніння поранив ножем іншого. Поранений із товаришем проти нападника використали газовий балончик. Патрульні надали домедичну допомогу пораненому, викликали швидку та знайшли нападника на вулиці Чайковського. Чоловіка затримали, ним виявився 44-річний львів'янин. Його доставили у відділок поліції, усі обставини зараз встановлюють слідчі. А на вулиці Хуторівка, що у Сихівському районі, розпочали капітальний ремонт. Вартість робіт – 125,5 мільйонів гривень. Ремонтуватиме дорогу компанія «Онур». Тут встелять новий шар асфальту, відремонтують тротуари і замінять усі комунікації. Із їх заміни і почали ремонт вулиці. Триватимуть роботи до кінця вересня. Ольга Дейнека продовжить. Вулицю Хуторівку капітально відремонтують від Стрийської до Червоної Калини. Наразі перший етап – це інженерія, це дощова каналізація. Вона не потребує перекриття руху. Планується до кінця зими, можливо, ще перший місяць весни це буде тривати інженерія, і потім почнеться дорожня частина. На вулиці Хуторівка, це більше 2 кілометрів дороги, покладуть новий асфальт, зроблять нові тротуари, велодоріжки та прокладуть тролейбусну мережу. Замінені інженерні мережі, яка частина буде готова під асфальтування, тоді буде обмеження руху. Ну, не повністю перекриття, повне перекриття не планується. Одна полоса, після закінчення робіт техніка встає на другу полосу і робить другу полосу. Як водія, ну, є тут недоліки, то кожен, мабуть, відчуває. Автомобільний майстер Андрій Турчак каже, через ями на дорогах щодня на станцію обслуговування приїжджає кілька машин. Попадають кожен день, ну, є розбиті дороги, як бачите, самі яма на ямі. А від 30 січня ремонтуватимуть вулицю Шевченка. Роботи, які на Хуторівці, проводитиме компанія «Онур». Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. У Львові реалізували ще один проект громадського бюджету. Як повідомляє прес-служба мерії, цей проект – це облаштування сенсорної кімнати у школі номер 91, що на вулиці Варшавській. Цей проект став переможцем у голосуванні за громадський бюджет у 2018 році. Зараз кімната відчинена для учнів та відвідувачів упродовж робочого дня. У кабінеті є різноманітні предмети для розвитку моторики тіла, спеціально розроблені ігри, є також сенсорний стіл із іграми та вправами, які розвивають логіку, дрібну моторику, також мову. І також там працюють психологи, які допомагають учням обрати потрібне заняття і мають змогу поспостерігати за їх поведінкою, щоб згодом допомогти за необхідності. І це було останнє повідомлення цього випуску. Я ж нагадаю, що далі триває «Добрий ранок». Наталка та Настя розкажуть ще багато цікавого. Не перемикайте, ми ж у цю студію повернемося о 8:30. Дочекайтесь.